Тож вітаю! В сьогоднішні часи дуже нагальне є питання, яка кавомашина гарно підходить для користування з інвертором. Сьогодні у нас буде приклад кавомашиночкою, яку використовують при перевезенні, хто бусик, возить людей, через інвертор підключена кавомашина. І ви наче здивуєтеся, наче не здивуєтесь, яка ця кавомашина, якого бренду. Та-дам! Це DeLonghi, коротше кажучи. DeLonghi Magnifica S. А для прикладу маю таку сіру на столичку. А до нашої ми зараз підійдемо і поспілкуємося, чому і як. Так, легке користування, мінімум функцій, за рахунок цього кавомашина гарно працює. І поспілкуємося, які деталі від інвертора страждають, а вони страждають. І як на диво, це зовсім не електронна плата. Чому? На DeLonghi живлення процесора зроблено через AC-DC конвертер. Це, коротше кажучи, значить, що коли ви підключаєте кавомашину в розетку, живлення для машини, чесно кажучи, синусоїда, перемінного струму не дуже важливо. Тобто, якщо в кавомашині стоїть блок живлення процесора, зроблений на основі катушки, то цей блок живлення дуже чутливий до перепадів напруги. Якщо, допустимо, у вас стоїть в цій же мережі інший прилад, який дає нашій синусоїді якісь там пошкодження, то ваш процесор починає глючити. А коли стоїть такий AC-DC конвертер, сам процесор від цієї стартової синусоїди все одно він її переробляє, коротше кажучи. Условно кажучи. Тобто, не дивлячись, яка якість струму, головне, щоб напруга у вас все ж була, допустимо, 220-230 вольт, якщо це є, синусоїда не дуже важливо. І DeLonghi, як гарна сучасна кавомашина, приймає оцю неякісну синусоїду. Тобто, навіть якщо у вас інвертор не дуже дорогий, DeLonghi гарно справляється. Тож, давайте, чому іменно Magnifica S? Знову ж таки, давайте ближче ще якусь чорненьку подивимося. Сама конструкція кавомашини складається з основної плати, яка знаходиться за боковою панелі, і передньої плати. То, що процесор переварює поганий струм, ми вже зрозуміли. Давайте внутрішнє начиння. Тож, наша машиночка, герой нашого дня. Плата вижила. 2 роки ця машина працює в таких режимах. А хто не вижив, це помпа. Давайте думати, чому. Помпа наша працює якраз по синусоїді, і якщо ця синусоїда не ідеальна, вона у вас буде розбивати собі вихідний носик. Що тут і сталося? І за 2 роки помпа потребує заміни. Тобто ця помпа працює при інверторі, який створює неправильну синусоїду, на своє знищення. Інші частини. Кавомолка легко справляється. Мотору все одно, насправді, бойлеру так взагалі все одно. Тобто, всі ці частини цієї кавоварки легко витримують навантаження роботи в інверторній формі. Єдине, що гине помпа. Пустимо. І трохи, можливо, ви на слух зможете для себе теж виявити те, про що я. На цій машині конкретно просто від часу втулка на приводі потребує заміни, це 100% треба робити, але це касається будь-якої Magnifica S. А помпа іменно страждає від такої нестабільної напруги, яка є не підходящою, скажімо так. Давайте ближче. Можливо, ви почуєте. Давайте я мікрофон до помпи піднесу. Наразі здається, що помпа працює нормально, але якщо ми запускаємо мілкий помол, в принципі для цього машина є, щоб тиснути максимум кави, ми одразу відчуваємо, що помпа працює на своєму максимуму. А так бути не повинно. Ці машинки повинні тиснути гарну каву. Можна навіть трохи щось приготувати, давайте. Іде помол. Після чого іде пресування. Так, якщо я відчую, то вам спробую передати.
Сподіваюсь, було чутно, хоча, ну, насправді це так, досить складно виявити, але гарно відчувається. От. Кавомашина тисне не дуже. Це якраз ехо нашої підстомленої помпи. Так, ну і водичка закінчилась, не понесуть. Інша справа – гібридний інвертор. Якщо ви такий пристрій, сонячний, звісно, собі встановите в машину, він дає правильну синусоїду, і тоді взагалі ваші кавоварці, які ви будете використовувати в таких походних умовах, нічого не буде страшно. Тож, як на мене, цей простий логічний шаг, якщо ви встановлюєте себе в транспорті, в бусіку або в інших походних умовах кавомашину для готування кави, обрати собі DeLonghi, цей шаг зрозумілий. Тобто машина зроблена надійно, машина зроблена просто, і Magnifica S максимально відповідає цілям для такого використання. Тож так, отака історія, машинки. Ну, ці ще ремонт буде потребуватись. А так, все окей. Все, дякую, до побачення.